Затримати зловмисника, розшукати наркотики, вкрадені речі або зброю – це щоденні обов'язки чотирилапих поліцейських. У кінологічному центрі Ірпеня працюють більше 50 кудлатих вихованців. Переважна більшість – німецькі вівчарки. Серед них є і собаки із досвідом служби у зоні АТО. Більше про собак-поліцейських розкаже Мілена Терещенко. За легендою, поліцейські зупиняють злочинця. Проте він виривається з рук правоохоронців і починає тікати. Правопорушника допомагає зупинити Дейзі – службовий пес кінологічного центру Нацполіції. Гарно виконавши тренувальне відпрацювання та виляючи хвостом, Дейзі їде на базу кінологічного центру. Тут, окрім нього, живуть і тренуються ще близько 50 службових собак різних порід. Кожна з них виконує своє індивідуальне завдання. Це собаки розшукові, собаки з пошуку наркотичних речовин, з пошуку взривчатки та боєприпасів. Також це собаки, які шукають трупи. Успіх будь-якої операції залежить не тільки від тренувань, а й від взаємин між собакою та її наставником. Це кінологічна пара, вони повинні довіряти один одному. Це кінолога-напарник. Кінолог повинен довіряти своїй собаці і знати, що він затримає. Якщо навіть у преступника буде зброя, то собака зробить затримання і не дасть правопорушнику вистрілити або напасти на кінолога. Владислав Ільченко познайомився зі своїм напарником, німецькою вівчаркою на ім'я Джим, в кінологічному центрі 5 років назад. Ця собака йде по зброї вибухівки. То він вже знає, що йому, ну, наприклад, є обшук місцевості, він вже знає, що йому потрібно щось з тих предметів, які він знає, там, наприклад, там, тротил, пластит, гільзи, патрони, зброю, то він вже його буде шукати. Владислав і Джим разом служили у зоні АТО. Стояли ми з ним на блокпостах, вилучали там зброю, вибухівку, набої. Саме Джим 3 листопада допоміг правоохоронцям знайти речовий доказ – пістолет, з якого чоловік стріляв у сусіда, а потім заховав його в електрощитовій свого будинку. Джим та інші собаки тренуються щоденно. Вони живуть в кінологічному центрі і їдуть на виклик, коли людям потрібна допомога. Мілена Терещенко, Богдан Ляховець, інформаційна агенція «Погляд».